Кількість справ збільшилася, а от фахівців і далі критично бракує. Та навіть попри це Івано-Франківський апеляційний суд встигає вчасно виконувати свою роботу. Тільки за перше півріччя цього року їм вдалося завершити 87% справ та матеріалів. І це, каже голова Богдан Гриновецький, незважаючи на те, що зараз тут працює 16 служителів Феміди, а ще 13 місць вакантні. Проте у наступному році ця ситуація може змінитися і з'являться нові фахівці. Разом з цим свої повноваження відповідно до закону припинять двоє суддів, зокрема і сам голова. Проблеми з тим, що нам не заповнюють вакансії, вони від нас абсолютно не залежать. Все тільки Вища рада правосуддя, Вища кваліфікаційна комісія. А вони тільки віднедавна почали цим питанням займатися. Тільки в тому і проблема. Звичайно, що і ковід заважав, і особливо війна. Це все вплинуло на те, що ми зараз маємо кадрову проблему. Ну, чуєте, робота почалася, конкурс вже оголошений. Дещо змінилися за півроку і категорії справ, які розглядає цивільна палата. Актуальними є провадження, які пов'язані із військовослужбовцями. Наразі, каже секретар судової палати Василь Феденяк, є звернення від людей, які прагнуть у законний спосіб уникнути служби. Відтак ставляться питання щодо усиновлення чи утримання дітей, а також встановлення опіки над особою. Є такі приклади, коли чоловік одружується повторному шлюбі, одружується з дружиною, яка має неповнолітню дитину. Від першого шлюбу у нього теж є неповнолітня дитина. У другому шлюбі в них народжується спільна дитина. А отже, за розрахунком військовослужбовця, який перебуває на захисті батьківщини, він вважає, що в нього на утриманні є троє дітей. Це питання є дуже складним на даний час. Вирішити його за діючим законодавством складно. Традиційно, каже секретар кримінальної палати Богдан Кукурудзин, на розгляді у них перебуває найбільше справ, які стосуються кермування автомобілем в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, а також крадіжки, грабежі та розбої. І окрема категорія – колаборанти. Дві справи у нас є. Особи знаходяться під вартою, ми розглядали ці провадження. Ну, як правило, вони зараз кажуть, що вони все визнають, що вони добросовісно вони помилялися, їх ввели в блуд, і вони неправильно розуміли, хто країна-агресор. Є, що реально позбавлення волі, бо в залежності від характеру вчинення злочину і від поведінки самої особи, яка вчинила даний злочин. За цей час на розгляді у суді перебувало понад 4 тисячі справ. Всього 542 залишилися нерозглянутими. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.